Встановлення будинкових лічильників не забезпечує зменшення оплати за спожите тепло. Навпаки, деяким тернополянам, що зважились на такий крок, доводиться платити за опалення вдвічі більше. Мешканці будинку на вулиці Зелена, 30, перейшли на оплату теплоенергії за показниками теплового лічильника лише у вересні цього року. Про вигоду такого способу нарахування тернопільська влада говорила неодноразово, тож тернополяни були переконані – зможуть суттєво зекономити. Однак перші ж платіжки шокували. Сума виявилася удвічі більшою, ніж раніше. Знаючи досвід наших сусідів, які мають таку систему опалення вже декілька років, то вони ще минулого року платили і позаминулого приблизно в два рази менше, ніж приходили рахунки людям, які не мали свого лічильника. Тому ми очікували, що в нас буде теж все класно, і ми отримуємо менше, ніж 30 гривень за метр квадратний. А коли рахунки прийшли, виявилося, що ціна десь приблизно 56 гривень за квадратний метр. Тобто моя квартира 5 квадратних метрів, десь 1900. 2000, ось так. Хто має такі, як ми маємо, типу котельні, то вони 16 платять за квадратний метр, а ми що до 54. Мені в голову не вкладається. При будь-якому варіанті це якась. Аби дізнатися, у чому причина такої переплати, ми звернулися в міську раду. Там визнають, встановлення будинкових лічильників не забезпечує зменшення оплати за спожите тепло. Кажуть, такий крок лише повинен стимулювати тернополян до заходів енергоефективності. Проблему жителів даного будинку пояснюють тим, що встановивши будинковий лічильник, вони не встановили індивідуально тепловий пункт. Це пов'язано з тим, що, знову ж таки, є частка значна відключень від централізованого опалення, і ці мешканці не оплачують за місця загального користування, і ці мешканці не оплачують за транзитне тепло, яке йде їхніми стійками до сусідів на верхніх поверхах. І треба також розуміти, що будинок, який знаходиться 100 метрів біля котельні, він буде отримувати теплоносій більш якісний, ніж той будинок, який знаходиться 2 кілометри від котельні, де буде теплоносій більш холодніший. Пан Степан показує нам котельню, розташовану біля будинку, тож затрати тепла через відстань неможливі. І зайвої енергії вони не споживають, кажуть, температура у квартирах близько 20 градусів. Необхідність заходів енергоефективності розуміють. Вже зверталися як у міську раду, так і у ЖЕК, щоб утеплити труби в підвалі будинку. У міській раді прохання затвердили ще 8 грудня, проте з того часу працівники ЖЕКу так нічого й не зробили. Коли ми пішли подивилися в наш підвал, а то ми давно бачили, це було зимою, вони до осені вони повинні були підготовити, все зробити ревізію. Оказується, що ну, то там зараз підемо подивитися, практично 50% труби оголені. Ми написали листа, їм я надала. Вони кажуть, що ми звертали. Ми написали, от тут лист на ім'я надала. Це було ще 8 числа, 8-го, 12-го ми написали листа. І що думаєте, до цього часу хоч щось зроблено?